Євгене, хотілося б розпочати розмову нашу з загалом ситуації на Сході. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч і розпочався врешті сьогоднішній ранок? Тільки за минулу ніч у нас на Бахмутському напрямку було саме на наших позиціях, де стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення, було більше 8 штурмів. Це піхотні штурми, коли піхота підходить і пробує зайти на позиції. Постійно працювала артилерія та міномети, декілька разів виїжджав танк, працював БТР. Ну, тобто ситуація дуже складна, ворог старається просунутись поближче, отримує по зубам, ну і або відтягується на свої позиції, або помирає. От перед цим, як долучити вас до нашої розмови, я розповідала про те, що наші естонські колеги повідомляють, що начебто у росіян починаються проблеми із озброєнням, ви саме на такому важкому напрямку. Що можете сказати, що відчуваєте? Чи зменшується в них кількість озброєння і взагалі, що зараз використовують більше рашисти? Ну, я б не сказав би, що в них озброєння на даний момент закінчується, можливо, нам ще це не зрозуміло, але на даний момент стріляють 120-ка дуже-дуже часто, вилітає авіація, працюють танки, ну, сапог у них працює постійно, тому, ну, поки що складно. Можливо, через тиждень-два у них ще більше буде бавовни, ми розбомбимо якомога більше їх складів і стане трошки легше, але на даний момент все, що можу сказати, що тут дуже гаряче, дуже важко на всьому східному напрямку. Євгене, ми це розуміємо, щодня стежимо за тим, що відбувається, особливо на сході нашої держави, тому що та інтенсивність ведення бойових дій, мені здається, ми такої не бачили вже досить і досить давно, а якщо говорити саме про інтенсивність наступальних операцій з боку ворога, тому що 8, 9, 10 за одну ніч, як ви говорите, це справді дуже і дуже багато. А як щодо такого більш тилового забезпечення і спорядження російської армії, тому що зараз вночі вже стає холодно, і ми читали напередодні новину якраз про те, що в росіян з цим певні проблеми, що їх кидають просто замерзати в окопах, і в них навіть немає елементарного там якихось засобів, аби зігрітися. Чи відомо вам щось з цього приводу? У нас є декілька полонених, з якими ми спілкувались. У них дуже, дуже важка з цим ситуація. Я їх жаліти не буду, це треба. Питання вже до них. Ми їх не жаліємо. Ситуація в тому, що у них забезпечення йде не централізоване. У них немає якихось там теплих речей. Вони дійсно мерзнуть, вони холодні, приходять з обмороженням. Тобто трупів дуже багато, і по цим трупам ми бачимо, що вони одягнені дуже слабко. А слабість навіть в тому, що у них якихось індивідуальних засобів, там, щоб тепліше було, немає. Тобто вони іноді самі признавались і признаються, що вони радіють, коли там наших хлопців знаходять і можуть там забрати якусь фліску собі або теплі носки, тому що в них цього всього немає. Їм буде дуже складно, я в цьому впевнений. Ми готувалися до зими ще влітку, я впевнений, що у нас все буде добре. Є деякі складнощі у других підрозділах, я про це знаю, але я сподіваюся, що все-таки ми, всі українці, зможемо приложити максимум зусиль для того, щоб всі наші захисники були одягнуті, нормально обуті, зігріті, щоб були якісь грілочки до тіла. Тому я впевнений, у нас буде складно, але не так складно, як оцим свинособакам, які прийшли до нас на країну, нас освобождати. Безперечно, пане Євгенію, а от хочу запитати саме про вас, принаймні про ваш батальйон. Яка у вас ситуація із забезпеченням зимовим одягом, взуттям? Як у вас із теплом? Саме наш батальйон забезпечений, ну, можна сказати, на 90%. Тобто всі військовослужбовці є, і навіть плівка є, щоб перекритися від дождю, є пончо, є теплі носки, є якась фліска, термуха, тобто підштанники, там якась кофточка, яка гріє. Також приїжджають часто буржуйки, які у нас є, але на позиціях поки що ми їх ще не ставимо, тому що це трошки демаскує наші позиції, і ворог працює там прицільно вже.
Тобто вони, коли на Орлані літають або на якихось птичках і бачать тепло, то можуть туди просто насипати. Тому це трохи небезпечно. Але наш батальйон «Свобода», ну, можна сказати, на 90% забезпечений. Да, є косяки, вони є у всіх батальйонах, я про це впевнений. Ну, у нас поки всього хватає. Хлопці дійсно хворіють, але хворіють, тому що сиро, тому що доводиться довго лежати в окопах. Іноді не спати по 2-3 дні. Це я зараз за наш батальйон кажу. То іноді без ротації вони в окопах знаходяться по 3, по 4, по 5 днів, а коли це просто треба, тому що не вистачає людей, щоб поміняти. Так як багато хворих, багато з температурою, з ознобом, і ми всі входимо в це положення і допомагаємо друг другу. Так, Євгене, розуміємо, що ситуація є досить таки складною, але вдячні і вам, і батальйону, і взагалі всім захисникам, які зараз на передовій лінії боронять нашу державу, тому що ваша витримка, ваша сміливість – це щось справді те, що заслуговує на величезну повагу. І врешті, повертаючись до розмови про військовополонених, ось зараз враховуючи ось таке погане забезпечення росіян і загалом погодні умови і те, в яких умовах вони перебувають. Чи не думаєте ви, що зараз почастішують випадки здачі у полон з боку росіян? Вони регулярно пробують здаватися в полон, вони регулярно після штурмів бачать свої трупи, відступають, і у них навіть є така ситуація. Ми спілкувалися з їх полоненими, з вагнерівцями. Недавно ми спіймали вагнерівця. Він розповідав, що в них назад путі немає, якщо в нас там у них там три людинки не захотіли виконувати наказ, їх просто спіймали свої ж люди і перед строєм тупо розстріляли. Тобто вони назад не можуть у них там все тримається тупо на страхі того, або ти йдеш вперед, або ти помираєш. А слідкувати за цим м'ясом їх командування не хоче, командування тупо їх кидає. Забезпечення тим же самим БК, озброєнням, амуніцією дуже слабке, але не слід недооцінювати ворога, тому що ми там деякий час всі українці трошки ржали з цих чмобіків, але зараз ці чмобіки кількістю тупо давлять. Тобто ці 7-8 штурмів, вони просто виснажають наших захисників, які стоять на лінії до останнього. І коли на тебе там йде 20-30 військовослужбовців Російської Федерації, а ти стоїш, і тебе майже БК закінчується, ти вже там гранатами відкидуєшся, запрошуєш артилерію або міномет, щоб працював уже там біля твоїх позицій там 200-300 метрів, то це трошки складно. Вони йдуть, просто ломляться вперед, у них є накази йти вперед і все, але це все чувство страху. Якби вони були більш-менш як українці, да, могли там зуби показати, розвернутися та того ж офіцера забарани, це було для них би проще. Але вони бояться. Дуже багато на нашому напрямку ЧВК, ну, ПВК «Вагнер», які просто зеки, яким списали срок, там по 105-й багато хто чалився, списали срок і вони прийшли в Україну просто тому, що їм сказали, що ти там прослужиш 8-9 місяців і ми тебе там амністію тобі випишемо. Насправді ніяких амністій для них тут не буде, вони тут знайдуть тільки смерть і в землі в нашій будуть поховані. Та 5 стаття за кодексом Російської Федерації, це як за що? Ще раз повторіть, будь ласка, питання. Ви сказали, що ті члени ПВК «Вагнер» – це колишні ув'язнені, які несли відповідальність за 105 статтею. Хочу запитати саме за що це? Це вбивство. Вбивство, частина перша, ну, важке вбивство. Ну, тобто зеків, які, да, які там склонні саме до вбивств, вони відправляють сюди. Ну, тобто, повинні розуміти, якщо відправити якогось синка депутата або синка якоїсь там людини, яка має зв'язки в Москві або в Пітері, да, то це визове резонанс, якщо людина помре. А хто цих зеків в них рахує? Вони собі роблять дві справи. Перше, вони там менше кормити їх будуть, а друге, за ними ніхто плакати не буде. Я перепрошую, вони помирають тут тисячами, просто тисячами. Ну, у нас в посадках, ну, посадки просто в трупах завалені. Іноді вони тупо штурмують і під своїми ж трупами викапують окопи. Тримай.
Євгене, і на сам кінець запитання до вас. Ви згадували про тих частково мобілізованих і про ПВК Вагнера, які є, по суті, вбивцями, зеками з російських колоній. Чи є різниця у веденні бою, з ваших спостережень, між такими ПВК Вагнером, зеками і тому подібне, і профільними російськими військовими? В чому це проявляється? Тут не можна сказати, що є межа між ПВК Вагнер і профільними військовими. Насамперед, все питання йде в першу чергу про, як правильно, про навички. Є і ПВК висококваліфіковані, тобто ті, які навчались, ті, які вміють штурмувати. Що роблять росіяни? Вони відправляють 4-5 чмонів, які йдуть на наші позиції, виявляти наші позиції. Тобто доводиться вести вогонь з наших там позицій, СПшок і тому подібне. А з правого, з лівого флангу просто заводиться група висококваліфікованих там спеціалістів, які вміють тихенько ходити, безшумно там пересуватися, і вони з флангу врізаються в нас. Тобто це стратегія, коли в тебе є майже безкінечна, безкінечне м'ясо. Вони цих воїнів відправили вперед, на них наш вогонь там відвлікають вогнем. Просто заходять зі сторони. Тобто в них також є спеціалісти, і в них є висококваліфіковані бойці, з якими іноді страшнувато воювати. Тому що в них там є нормальні ПНБшки, у них нормальні тепляки і озброєння, в принципі, хороше. Тому що, не можна сказати, що все ПВК – це какашка, або всі там Збройні сили Російської Федерації – це ні о чому. Ні, є нормальні спеціалісти, з якими можна побадатися, які не відступають, які там йдуть, розуміють маневри, можуть відійти, там закопатися, а потім ще раз штурмануть. Тому серед ПВК є багато людей, не можна сказати багато, десь 30% тих озброєних військових, які розуміють, що таке війна, і з ними складно воювати. А є 70% м'яса, яке просто відправляють вперед на убой, і на цьому все закінчується.